Водохресних купань цьогоріч не буде. Принаймні, офіційно організованих купань служби міста не анонсують. Причина – карантин через коронавірус. Купелів в цьому році не буде, тому що ви ж знаєте, яка в нас обстановка і в державі в зв'язку з хворобою COVID-19. Тому рішення прийнято і в зв'язку із постановою Кабінету міністрів 1236 забороняється масове збирання людей. Тому в цьому році ми будемо чергувати посилено, але не будемо організовувати купель. Щороку найбільша кількість користенців занурювались у воду в районі рятувальної станції. Це архівні кадри. Навіть за відсутності льоду готували купелі. Цьогоріч лід є, а масові заходи – під забороною. Тому якщо хтось і матиме бажання зануритись, має вирізати ополонку самостійно. Втім, без нагляду медиків та рятувальників водохресні купання небезпечні. Якщо хтось самовільно захоче цим зайнятися, ви за цим будете спостерігати? Так, якщо це буде в районі нашої рятувальної служби в зоні відповідальності, то обов'язково, тому що завтра буде посилений наряд, будуть люди чергувати, буде медик чергувати наш штатний, тому будемо слідкувати за людьми. А ви пригадуєте минулі роки, щоб такі були сильні морози на водохрещі? Ну, якщо взяти самий початок, коли тільки починалося і ми починали купель робити тут. Це які роки? Мабуть, років 8 назад це було. Тому були морози такі, ну хай не 17, ну 10-12 градусів були. Були навіть товщина льоду 35 сантиметрів. На сьогоднішній день, скажіть, яка товщина льоду? На даний час 7-8 сантиметрів товщина льоду. Я думаю, що до завтра вона буде більше, 10-12 сантиметрів. Угу. Тому для людей, для рибаків це достатньо всього. Виходити на лід можна? Так, так, можна, але не групою людей. Одному і з інтервалом там 10-15 метрів.